чергу нашої з вами підтримки. Бо тільки самовіддана праця дасть можливість жити краще. А всі прожекти і спроби втікти від старих друзів і говорити з доларовим акцентом закінчилися тим, про що влучним народним слівцем сказано «одна ласка, що Сибір, що Аляска». Скажемо чесно і відкрито, сьогодні добре на душі і світло на святі тому, що, слава Богу, виручили нашу Україну погода, природа і ваші працьовиті руки. Наших дорогих гостей, побажати вам міцного здоров'я, миру, добра, а свято другої річниці проголошення незалежності України оголосити відкритим. Розділити з нами радість свята прибули Пархимович Ніколай Вікторович. Голова колгоспу імені Леніна Миляшкевич Йосип Йосипович. Голова колгоспу імені Мічуріна Косабуцький Семен Михайлович. Від Рибницького району Молдови. Голова райвиконкому Макушинський Микола Пименович. Голова колгоспу імені Леніна Кушнирова Леонід Віталійович. Голова колгоспу імені Дзержинського Скиба Валентин Олександрович. Від Христинівського району нашої Черкаської області Мастилко Володимир Георгійович, представник президента по Христинівському району. Білецький Анатолій Іванович, директор Верхняцького цукрового заводу. Чичилівський Віталій Миколайович, голова сільгосппідприємства «Орадівське». Дозвольте від вашого імені вітати їх, а в їх особі всіх трудівників названих районів і за давньою українською традицією вручити їм короваї. Надається главі районної державної адміністрації, представнику президента Пожарського району Кравчуку Анатолію Павловичу. І членство в багатьох міжнародних організаціях, на жаль, не підкріплено позитивними економічними і політичними зрушеннями в внутрішньому житті, яке реально торкається всіх людей. Багато і різно відбулося за ці роки. Нерідко не вистачало політичного досвіду, витримки, мудрої далекоглядності, не спрацював системно прогностичний аналіз реальної ситуації. Часто перемагали ультрапатріотичні пориви та мітингові емоції. Свого часу не вдалося продумати і запропонувати програму економічних реформ, яка б відповідала реальним можливостям України і прагненню переважної більшості населення. Тому сьогодні постало багато нових питань і гострих проблем. Розтануло, як позаторічний сніг, надії політиків, вчених та спеціалістів на міфічну допомогу Заходу, діаспори, швидкий прорив єднання з капіталістичним розвинутим ринком. В умовах економічної кризи, зростання цін, інфляції, значна частина людей опинилися за межею бідності. Прикро, звичайно,
говорити про такі речі в святкові дні, але краще сказати гірку правду, ніж солодку брехню. Ситуація залишається надзвичайно складною. Люди чекають від центральної і місцевої влади невідкладних заходів, реальних кроків, які б захистили їх від знецінення заробітної плати, соціальних міжпартійних чвар, взаємно навішення ярликів, чи зайнялися і займалися впертою тяжкою працею на користь держави людей, вже забагато слів без справ. А щоб родити хліб, слів мало. Треба робити, ростити, сіяти, доглядати, збирати і зберегти. Абсолютно незалежно не може бути, як не може бути на дану чого льоду. А щоб зібрали в цьому році по 44 центра з гектара ранніх зернових. Чесно дотримуюсь даного слова, вже продам державі більше 140 тисяч тонн хліба, чим зробили свій внесок в українському незалежному здоров'ю. Не всім вам розумію, що теж подяка за працю. Yeah.
купили. У нас на нашій прицікропці землі. Слово для привітання надається представнику президента по Христинівському району Мастилку Володимиру Григоровичу. Воздух із хлібним голосом Христинівського району. Слово для оголошення. Розпорядження представника президента по району про підсумки трудового змагання працівників агропромислового комплексу на жнивах 1993 року. Агрофірму «Соколівка», голова правління Гончарук Василь Михайлович, голова сільської ради Басюк Микола Андрійович, голова профкому «Безугла» Ліда Андріївна, головний агроном Рецюк Віктор Іванович, який одержав урожай ранніх зернових по 53,60 акцентнера з гектара на площі посіву 1249 гектарів, виконав державне замовлення. Вас під туш запрошувати? Не Агрофірму «Конецькі кутури». Третє місце присудити збирально-транспортному загону колективу України та з районним святом урожаю. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, миру, злагоди на довгі роки, хороших пісень та козацьких розваг. Нехай крилаті слова козацькому роду нема переводу, живуть вічно. Конях гнали вороги, козацькому роду нема
по-козацьке, всім людям розкаже.
дівки дадуть зараз, а він же таку рядочком світить. Show.